Давай вивчимо з тобою нове слово, навчимося його правильно вимовляти англійською мовою та вживати його в реченні. Слово штани. Штани. Як англійською мовою сказати штани? Ми скажемо «pants». «пенс», Пенс. Отже, будуємо речення. Давай скажемо це штани. Це штани. Англійською мовою ми скажемо These are pants. These are pants. Де у нас These are перекладається як це є або це. These are pants. Це штани. Далі, давай заперечимо, скажемо, це не штани. Це не штани. Англійською мовою ми скажемо These are not pants. These are not pants. These are not. Перекладається як це не є, або це не. These are not pants. Це не штани. Далі будуємо запитання. Чи це блакитні штани? Чи це блакитні штани? Слово блакитні нам незнайоме. Ми його перекладемо як Blue – блакитні. Отже, Are these, blue pants? Are these blue pants? Чи це блакитні штани? Наступне речення довге. Вона може вдягти ці штани до школи. Вона може вдягти ці штани до школи. Речення довге, тому перекладаємо його по частинкам. Вона може, ми скажемо, she can, вдягти. Wear, до школи to – school, to school. Отже, вона може вдягти ці штани до школи. Наступне речення давай скажемо ці штани яскраві. Ці штани яскраві. Слово яскраві. Ми перекладемо як bright, bright яскраві. Отже, The pants are bright. The pants are bright. Ті штани яскраві. Наступне речення: Візьми ті штани. Візьми ті штани. Візьми. Ми перекладемо як, «take», «take», отже, take these pants. Take these pants. Візьми ці штани. Отже, ми з тобою вивчили нове слово штани. Навчилися правильно його вимовляти англійською мовою pants, та будувати з цим словом речення.